Прывітанне, паважанае спадарства. Я калі ехаў гэты раз ва ўкраіну, мяне многія распытвалі: а як выкладаецца в Украіне руская мова? А сколькі урокаў рускай мовы? А якія прадметы як выкладаецца і на якой мове? Ну што ж, я вырашыў взяць у інтэрв'ю у звычайнага рыўненскага вучня звычайнай рыўненскай школы. І трэба ж такому здарыцца, што Зміцер взяў інтэрв'ю Дмітра. Глядзіце, паважаныя, самі і ацэньвайце. Хочу взять у вас интервью на тему школьной эдукации. Что это такое? Як она у вас проходит? Як вас величать? Дима. Дима. Я с 8 класса. Ага, 8 это 13 год, да? Да. А сколько у вас у школе з усім классов учится? 21. Не, от одного першого... 11. Ага, вы з самого Рівне, да? Да. Ага. Вот такое самое цікавое питання, мне вельми хотели, чтобы я его задал. Сколько у вас у школі уроків русской мови? Нема. Як нема? Нема, тільки українська. Только, що, і всі предмети на українській, і т.д. і т.п. І вона навіть як заміжна не вивчається? Не вивчається. А що ж у вас вивчається, крім української? Англійська, німецька, польська. А это на выбор или як? Англійська обов'язково, а польська і німецька на вибір. То, прикольно. Это выходит одна мова на выбор и одна ще додаток. Да. Ну можна відмовитися, или все равно треба вибрати ще одну? Ні, можна відмовитися. А, то есть можна спинитися на англійській тільки? Да. Угу. Ну, цікаво, звісно. А як у вас відбувається само викладання англійської мови? От ви приходите, там некие слова пишете, пишете там переклады и все, или что? Зачем сам процесс? Розповідіть, коли ласка. Ну, ми вивчаємо слова, потім по цим словам робимо вправи, або якісь учимо тексти, чи щось, якісь тексти пишемо самі. Тексти самі? Да. В якому сенсі? Сочинення, якби? Да. На вольну тему? Да. Або на тему уроку. З тими словами, які ми вивчимо. І ви все робите тільки письмово, в основному, да? Ну і усно теж так буває, що учить на пам'ять. А от я їхав з дівчиною, коли їхав дизелі сюди, вона казала, що у вас ще кажуть по-англійську слухати різні тексти, фільми глядіти. Да. Так само правда? Да. Це входить в обов'язкову програму, да? Да. Вельми цікаво. А вибираєте, що слухати, глядіти ви, или вам предписується Нам там? підписують. Тобто конкретні назви? Да. Конкретні назви. Ну, зрозумів у вас. А з якого класу у вас вивчаються, які предмети? От мова англійська, наприклад. Англійська з першого. З першого класу Да. англійська мова. І скільки ж у першому класі прикладно уроків мови англійської? 3-2. Да ладно. На тиждень. На тиждень? Да. А у вашому, наприклад, уже у зрості, у вашому класі? Кожен день. Кожен день англійська мова? Да. А сочинення, наприклад, то як часто це треба робити? Раз в тиждень десь так. От так, тобто щось треба вусно зробити кожен тиждень. Да? Так ви ж навчитесь реально говорити по-англійську. Ну, так. Десь. Якщо стараєшся, то зможеш. И ради цікавости, не ведаю, ну вот хоть что-нибудь скажите мне по-английски, таки громко, коли ласка, чтобы просто поглядеть, як вот чему вы научились. Без розницы, что угодно. Ну, скажите, представьтесь мне, например. I am Dima Kisilь, I am from Rivne. Ну, а попытайте меня, откуда я приехал. Откуда ви? Не, по-английски. Where are you from? Не, у вас и про вымовление, по-моему, больше-меньше Да. такое. То есть у вас и что, и над вымовлением працюєш? Да? То есть, Якщо погано говориш, то над вимовою спеціально учать. вот так. Додаткові уроки. Вот так вот. Ну, цікаво, конечно. А у нас ще така штука є, вельми много чого задають обов'язково школярам. Ну, мало може хто і робить, але тим не менш читати, вивчати на літо. У вас таке так само є? Ні. Тобто літом ви повністю вольні собі, що хочете? На школу нагрузка йде. Тобто все успіваєте там? Да.
Ну, файно, в принципе. Так можно и выучить что-то, и отпочить. Да? А сколько бальная у вас система? 12. 12? Да. У нас 10. Ну що ж, в принципі, вельми цікаво. А от іще така штука. Як у вас, ну, сочинення, як у вас, наприклад, по-англійську перевіряють ваші веди? Що, це екзамени якісь, зачути, що? Да, екзамени, є 4 екзамени: аудіювання, слух, читання, писання і розказування. І це віддільні все екзамени кожні, Да. да? От так. Тобто всі 4 моменти ви Да, перевіряєте? останній тиждень навчання ми оці екзамени здаємо з англійської мови. А, то есть опошні в году. Да. Угу. А з українською мовою все по тому ж принципу учиться, или Ні, як? екзамени не так здаються. Екзамени одна контрольна на семестр. Так, одна підсумкова. Письмовая? Да. Письмовая, ага. А література, наприклад? Теж письмова, контрольна в кінці року. І так контрольні по темах бувають. Ага. Закінчується там тема, наприклад, ну, древні там якісь твори України, то там пишемо по ній контрольну. Там починається якась нова, то її вивчаємо, і потім по ній пишемо контрольну. Угу. А от в школі відказуєте ви по різних предметах вельми шмат вусно, ці більш письмово всього? Письмово. Всього більш письмово, да? Вусно... Ну, усно тільки, якщо вчитель питає тебе, то треба відповісти усно, а не письмово. А так, то завжди якісь самостійні дають, то письмово завжди. Угу. От так от. Ну що ж, а є така, як у нас після 9 класу, от вчишся, початкова школа 4 класи, потім 9, і щоб перейти далі, у вас так само, да? Да. А коли хто не захоче вчитися, що у вас в цьому плані? Ну, на 9 клас доучується і йде там в ПТУ або якісь інші заклади, такі, що робочі. А якщо після 11 класу, то йде на такі вже спеціальності. Ага, зрозумів вас. Що ж, дякую велике, було вельми цікаво. Я, щиро кажучи, вельми не думав, що от так все цікаво. У нас же лічать, що українська мова это вивчається, як у нас, пару уроків на тиждень, все по-русски, і англійська там у нас тільки чисто в основному в письмовому вигляді, там віддільно тільки поговорити. І у нас чому-то лічать многі так, і догетуль, що так викладається. А на самій справі, бачите, все зовсім не так. До побачення, дорогенькі. Глядите мої минулі відео, ставте подобайки, коли сподобалось. Не, ну може, звісно, і так, але так мені на шмат цікавей. І до побачення.